Так, мої любі, я вже вийшла з дому, 12:27. Кажу Вовке, може нікуди не поїдемо. Він: що, сестра, ти що, як це не поїдемо, давай поїдемо. Поїхали, постережаємося, поїхали в парк Шевченка. Ну, він каже: ти чула, щось там десь далеко гупнуло? Я кажу: та, наверно, громчик хвостиком в будочку вдарив. А, да-да, хорошо, що він був наушник. Ну, все добре, тому що, ви понімаєте, я завжди говорила, говорю, буду говорити. Ну, не буду я по-другому говорити, я знаю, що все буде хорошо, по-другому не буде ніяк. Так, я оце ж встала, це, ну, встала під цей вибух. Така, знаєте, ну, моторошна зібралася, пішла в душик, трошки привела себе в чувство. Ну, отечності вже нема. І що я вам хочу сказати? Валюшкин крем Делюкс чи Демакс творить чудеса, дівчатки, його треба геть, його вам хватить на год. Я спочатку з дурі навалила на руку, боже, ви що, умивалася, витиралася. Його треба геть грамінку, розтисати поличку. Подивіться, яке блискуче, красиве у мене личко, дівчатки. Добрий день. Любі наші друзі, ми з Вовулечкою їдемо, щоб не зустрітись, а потім куди? Парк. Ти хочеш до Жоріка? А ще Вовка вам покаже, як він б'є грушу. Я хочу вам сказати, що коли ти в тому году вдарив грушу, встановили всі, ти пам'ятаєш? Будемо бити грушу? А на качелі? На маленькі, да, підемо? Так що ми зараз їдемо, спочатку постережемося, потім поїдемо в парк Шевченка, а потім, ну, в світулю ввечері, ви знаєте, що репетиція. Поки ми кажемо, временно пока, і ми їдемо, да, Вулька? Все. Хорошенькі, ну ви знаєте, що кожне утро я вам показую свій лук. Ну, як я колись сказала, лук – це цибуля, яка росте на груді, яку ми, ви розумієте. Ну, хто знав, що лук – це ваш красивий внешній вид. Сьогодні я така, знаєте, спортивна світулечка. Значить, сумочку я взяла в Віолеті. Ви знаєте, я і мала сумка – це дві несовмістимі речі. Но сьогодні мені захотілося її взяти. Тут нічого такого нема, тут буде телефончик. Взяла повербанк, тому що телефон 100% сядемо, йдемо на прогулку. Взяла повербанк і взяла дві помади. Помаду і блиск, тому що я одною помадою не красю. У мене спочатку йде блиск, помада, потім блиск. Дівчатки, ну, платічка, куртка, ви знаєте, що я взяла в Олександра. Отака вона обалденно класна курточка. Ну і під них, понятно, що кросовочки фірми Віолет. А ви знаєте, що кросовки, і тільки беру Віолет. Дівчатки, по-перше, ці кросовки. Красиво. І під плаття, і під шорти, і під сарафан, і під штанішки. Під що ви захочете? Хочу сказати, що я вже теж приготувалась до осені куртку. Я зараз куртку зняла, тому що хочу вам показати це обалденно красиве спортивне плаття. Плюс з красивою сумочкою. Сумочку я взяла в Віолеті. Ви розумієте, коли ви заходите в магазин, ви повертаєте так от головочку наліво. Стоїть 4 ряда обалденно класних сумок. І коли ми от просто дивимося, вона висить. Ну, висить собі, все висить. Ну, коли ви її так от поставили на плече, плюс коли обалденно класні кросовки взули, це взагалі по-другому. Дівчатки, дуже великий вибір там кросовок. І ви знаєте, то, що я показую, то я й носю. Я ніколи в житті не покажу вам то, що я не одягаю. Тому що ви купите цю віч, ну, піду я зроблю рекламу, ви купите цю віч, перейдете і постираєте, і вода стане чорна, зелена, синя. І пишете коментарі: «Світуль, зачем?» А я говорю: «Ні, любі мої, такого не буває. От якщо я носю віч від Олександри, я завжди вам їх покажу. Якщо я купляю кросовки в Віолеті, і оцю обалденну сумочку я беру теж в Віолеті, я вам її покажу. Обов'язково напишіть, як світулечки лук. Плюс, зараз ми їдемо зробити з вами крупні-крупні локони. Я чекаю коментар».